Віра Жайворонок, жінці 80. 3 роки тому вона перенесла травму стегна. Карантин жінка на собі не відчуває, адже деякий час, говорить, взагалі не ходила. Зараз ходить лише по квартирі. Віра Юхимівна – одна зі 100 людей, які отримали безкоштовний пакунок соціальної допомоги від представників бізнесу. Працювала, дітка, я. Працювала я на фабриці 15 років, потім на заводі «Екватор» 22 роки. І стаж великий, ветеран праці, а пенсія маленька. Дивно воно якось, бо раніше працювала і гарно заробляла. Жила під стелю, а воно от як зараз. Дякую, що не забувають. А так, ну як воно, як самотність. Дякую і що є соцслужба і мені допомагають. Соцпрацівниця Тетяна Шевченко каже, не вона допомагає Вірі Юхимівні, а навпаки. Називає її бджілкою-трудівницею. Вже 2 роки Тетяна двічі на тиждень навідується до своєї підопічної. Допомога від бізнесменів, каже, дуже доречна, адже жінка живе на пенсію, дітей немає, чоловіка поховала. Вона завжди радісна, коли приходять, вона любить спілкуватися, така людина, яка... Люби, коли коло неї хтось є. Ну, ви знаєте, в такому возрасті їм всім хочеться спілкування, допомога. Я думаю, що літні люди будуть вдячні представникам, які допомогли їм цими подаруночками маленькими. Дуже дякую і від мене дякую. За годину до вручення пакунки формували на території міського терцентру соціального обслуговування. Ковбаса, молоко, печиво, олія – такими продуктами власного виробництва долучились підприємці платформи «Мрій дій». Решту – крупи, консерви – додатково придбали за власні гроші. До адресатів у 4 райони Миколаєва пакунки розвозили спецтранспортом. Це перші 100 пакунків. Я хотів би сказати, що у нас в територіальному центрі на обслуговуванні у відділеннях вдома знаходиться 1746 – це особи, які самотні, в яких в місті Миколаєві немає ні дітей, ні онуків, яким надали допомогу. І ми вибрали саме тих, хто, і поки що в першій оці відправці, ми вибрали саме тих, хто отримує мінімальну пенсію і хто не має інших доходів. Представник платформи Євген Клімов каже, зокрема, на соцдопомогу надали 200 літрів молока – продукції, яку треба вжити протягом 3 діб. Розповідає про поточні плани «Мрій дій». На даний час ми збираємо на апарат штучної вентиляції легень. В нас вже діє збір грошей. Зібрали більше 100 тисяч гривень. Кінцева сума – 600 по апарату. В квітні він вже має бути в Миколаєві. Я думаю, ми встигнемо. Також ми передаємо маски, рукавички, костюми і різні засоби захисту в обласні поліклініки тощо. Тобто зараз основна наша робота – це допомога людям в ситуації, що склалась. Попри карантин та громадську діяльність, каже, не згортають бізнес. Складно, в принципі, як і всім. Адже ситуація і раніше була не дуже стабільною, а зараз взагалі не знаємо, що буде далі. Звісно, ми відчуваємо певні труднощі, але тим не менш продовжуємо працювати і випускати продукцію з тими заходами безпеки, які тільки можливі. Наступного тижня соцдопомогу формуватимуть вдруге. Підприємець Владислав Малицький говорить, в планах ще 300 пакунків. Каже, скільки це коштує, ані він, ані члени платформи «Мрій дій» не рахують. Я взагалі рахую, що бізнес має мати соціальну відповідальність. А так як наше підприємство працює в нашому місті, в нашому улюбленому місті, то я думаю, що кожен з підприємців, якщо може чимось допомогти, цей складний для не тільки для громадян нашого міста, а й для країни час, то повинен допомагати. Петрина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.